І вітаю вас, наші глядачі. Розпочинаємо нашу передачу. Сьогодні гостем нашої програми є Оксана Главацька. Вона є завгоспом фонду «Відвага» і одна із перших, яка відгукнулась на це служіння. Оксана Павлівна, як ви відчули цей поклик? Вітаю всіх телеглядачів. Ви знаєте, кожного ранку, йдучи на роботу, ми крокуємо нашим місцем і дуже бачимо дуже багато бідних, нещасних людей. Але ніколи ми не задумаємося, що вони потребують допомоги. Всі ми спішимо на свою роботу, ми спішимо на навчання, поспішаємо на навчання. І ніколи не підійдемо, не запитаємо, як здоров'я, як справи цих людей. Так само я, проживаючи в цьому світі, так само поспішала на роботу, поспішала дітей в садочок водити, ніколи не звертала уваги на таких людей. Але одного разу, стоячи на балконі свого будинку, я побачила чоловіка середнього віку, який ковирався в смітнику. І в мене така думка виникла. Думаю, такий молодий, що він там шукає, невже він не може працювати? А друга думка від Господа – піди, допоможи йому. Я взяла продукти, які в мене були вдома, спустилася вниз, підійшла до нього, дала йому ці продукти. Але все-таки я сказала, чому ви не працюєте, такий молодий, ви не хочете працювати. Він показав мені свої руки, на двох руках в нього не було пальців, він заплакав. І тоді я зрозуміла, що я неправильно поступила, я осудила його. Я не розуміла цієї людини, що вона пережила. Часто ми осуджуємо таких людей, чому вони докотились до такого життя. Суспільство відкидає таких людей, вони бояться підійти, сказати добре слово, допомогти. Так само, як в відомій притчі написано про доброго самарянина. Всі спішили, священик спішив на служіння, лівити спішили псалми співати, всі спішили на своє служіння, а нещасний лежав на дорозі, на якого напали розбійники, побили його. Він лежав весь в крові, і ніхто не підійшов до нього, тільки підійшов один добрий самарянин, який обмив водою його рани, який заплатив за нього гостиниць в готелі, відправив його далі на лікування. І тоді я задумалась, чим я можу допомогти таким людям. Весь час ця думка була в мене в голові. І в 2011 році Сано Тигранович відкрив благодійний фонд «Відвага». Так як ми проживаємо по сусідству, одного разу їхали ми на служіння, і брат Сано сказав мені такі слова: «Сестра Оксана, ви допоможете мені кормити цих людей?» Ну, я трошки вагалась, у мене були діти маленькі, зразу думка така, в них хвороби, в мене діти маленькі, в мене є четверо дітей. І я боялась, думаю, може ця хвороба перейти на них. Я йому сказала, я подумаю три дня. Три дня я вдома, ця думка мене не покидала. Я ходила з цією думкою, думала, що мені робити. Але все-таки, думаю, я піду, подивлюсь, як це проходить, подивлюсь на цих людей. Ще тоді ми кормили цих людей біля собору. Коли ми прийшли туди кормити людей, були ще сестри, брати, допомагали в цій справі, співали псалми. І ці люди почали щось підходити до мене і розкривати свої серця. Вони почали розказувати про свою долю, як їм тяжко, що їх ніхто не розуміє. Вони почали спілкуватися зі мною. І я зрозуміла, що їм треба підтримка, що їм треба, щоб хтось сказав добре слово, тепле слово. Щоб вони знову, в них пробудилося бажання до життя, до нового життя в Господі. І тоді я сказала, я ще піду, мені сподобалось це служіння. Потім ми почали кормити на набережні цих людей, також на вулиці. Ще почали приходити сестри, брати, допомагати нас в цій справі. Дуже багато приходило безхатників, які не мали свого житла, які не мали одягу. Ми допомагали їм одягом, давали продуктові пакети. І в нас такі виникли труднощі, що вже почались великі морози. І дуже було холодно на вулиці. І ці люди замерзали, ми замерзали. Тоді ми почали шукати приміщення. Сано Тигранович звернувся до влади, до нашого мера міста Хомка. Він почав благати його, щоб той надав якесь приміщення.
І слава Богу, що Бог розположив серце нашого мера міста. Він надав нам подвальне приміщення на вулиці Кавказька, 15, де зараз ми знаходимося. Звичайно, це приміщення нікому не було не потрібне. Тут кругом стояла вода, воно було в жахливому стані. Ну, але ми раділи, бо все-таки тут було тепліше, як на вулиці. Своїми силами брати, сестри, багатодітні сім'ї допомагали, виділяли нам кошти, ми робили ремонт, зробили ремонт і почали вже на новому місці кормити людей. До нас дуже багато приходить людей, ми допомагаємо одягом, допомагаємо харчуванням, даємо обіди кожного дня. Приходить 70 чоловік, буває на неділю більше. Ну, заботимося про цих людей, вони нас передягаються, приймають душ, міняються, духовно міняються і фізично так само міняється їхній стан. Духовно також вони, ми проводимо служіння, вони отримують духовну їжу, Слово Боже їх міняє, вони стають новими людьми в Господі, стають вічливими людьми. Так само вже хочуть проявляти милосердя таким самим, як вони були. Ну і дякую Господу за це служіння. Які труднощі були на початку служіння? На початку служіння у нас були труднощі з приміщенням. Угу. Ми довго молились, у нас не було приміщення. Ну, слава Богу, що мер вийшов на зустріч, мер міста, надали нам це приміщення. Але так, як обіцяли нам дати в оренду на 20 років, дали нам тільки на 5 років приміщення. Вас не лякає зовнішній вигляд безхатченків? Ну, з самого початку, як я вже розказувала, мене трошки був страх, що я заболію, що діти заболіють. А потім я про це навіть забула. Я навіть такої думки не допускала, що я можу заболіти. Так як я віруюча людина, вірю в Господа, Бог оберігає нас від всяких хвороб. За 6 років я вам скажу, що раніше я хворіла на грип. А зараз навіть на грип не хворіла. Так що Господь береже, слава Господу. Бог хоче, щоб я трудилась. Мені немає часу хворити. Ви задоволені своїм служінням? Так, я дуже задоволена цим служінням. Господь мене дійсно поставив на це служіння сам, як мені було багато років назад сказано в церкві через пророка Божого, що я буду трудитися з такими нужденними людьми. І дякую нашому пастору, брату Сано, який запросив мене на це служіння. Я тут сама навіть укріпляюсь, я тут навчаюсь, мені тут дуже подобається, і ці люди, вони теж часом дякують, ну вся слава для Господа, не для нас. Але я дивлюся, як вони міняються, і мене це дуже тішить, радує, що вони стають новими людьми, що вони собі шукають роботу, вони вертаються до своїх сімей, вони знаходять своє місце в суспільстві. Оксана Павлівна, ви відповідаєте за господарську частину фонду «Відвага», і ви, як ніхто, знаєте потребу безхатченків. В чому саме більше вони мають цю потребу? Так, я відповідаю за господарську частину благодійного фонду «Відвага». І ці безхатченки часто приходять, кожного майже дня приходять, вони більш всього нуждаються в одягу, в їжі, продуктах. Такий останній випадок мені запам'ятався, коли прийшов мужчина один. Він сказав, я не хочу одягу, я хочу їсти, дайте мені додому картоплі. Я йому дала картоплі, він дуже дякував, каже, мені навіть вдома немає що їсти. Звичайно, вони приходять сюди, вони в нас харчуються, ми надаємо обіди гарячі, ну, але це для них недостатньо, їм треба вдома щось їсти. І вони просять продукти часто. Ну, так же, якщо людина прийшла дуже брудна, вони хочуть передягтись, вони просять одяг. Вони просять весь одяг, і носки, і шапки, і футболки. Вони потребують так само, як і ми, верхній одяг і нижній одяг. Вони перетягаються в нас, ми їм видаємо станки, щоб вони побрились. У нас є людина, яка тут проживає в фонді, сам теж бивший безхатченко. Він стриже цих людей, у нас є машинка для пострижки, вони в нас бриються, миються. Кожного дня, майже кожного дня ми видаємо їм одяг.
допомагаємо, ну, чим зможемо, тим, що нам дає Господь. Так як нам влада за ці 6 років не дала, не виділа ні копійки на це служіння, нам дуже багато жертвують сестри, брати Господі, які приносять одяг в хорошому стані, часом в новому стані. І ми виділяємо для нужденних людей. Що б ви хотіли побажати нашим глядачам? Хочу побажати всім глядачам, щоб вони були вічливими, щоб вони були милосердними. Коли вони бачать на вулиці таких людей, обездолених, бідних, нужденних, безхатченків, щоб вони протягували руку допомоги, щоб вони чим могли, тим допомогли їм, щоб вони не цуралися цих людей, а підходили, розрадили добрим словом, може, допомогли продуктами, може, чим може їхня рука. Бо як в Слові Божому написано, даючи бідному, дає взаймі Господу. Хай всіх Бог благословить. Наша передача приходить до закінчення. Гостем нашої передачі була Оксана Главацька та я, її ведуча Анжела Новачук. На все добре, до наступних зустрічей. Ты никогда не предашь меня. Тревожные дни не оставишь меня. Не вырвет никто из твоей руки. Все потому, что ты любишь меня. Страже ночной пребываешь со мной, силы даешь пути домой, плачешь со мной, если беда, все потому, что ты любишь меня. Ураган, стужу, дожди и зной, рядом Иисус со мной, потому что ты любишь меня. В бурю и ураган, стужу, дожди и зной, рядом Иисус со мной, потому что ты любишь меня. Если в душе забываю тебя, молишься ты день и ночь за меня, ведь ты никогда не предашь меня. Все потому, что ты любишь меня. Все потому, что ты любишь меня. Сердце мое славит тебя. В руки твои себя отдаю. Все потому, что тебя я люблю. Бурю и ураган, стужу, дожди и зной, рядом Иисус со мной, потому что ты любишь меня. Бурю и ураган, стужу, дожди и зной, рядом Иисус со мной, потому что ты любишь меня. Никогда не оставишь меня, ни за что не предашь меня.